Знову прийшов той день, коли весь християнський світ згадує подію, яка сталася уже скоро буде 2030 років в Віфлеємі, в далекій Палестині, коли небо з'єдналося з землею. Син Божий прийшов на землю, з'єднавши людство з небом. Прийшов, щоб прийняти нашу людську природу і в собі самому спасти нас від гріха і смерті. Різдво Христове змінило історію усього світу. Навіть нехристияни відчувають на собі вплив цієї великої події. А тим більше ми, хто носить ім'я Христа, хто вірить в Нього як свого Спасителя, ми радуємося в цей день і прославляємо Його, воздаючи хвалу Богу за той великий дар любові до людства, який проявився в цій події. Особливо у нас в Карпатах ці дні Різдва Христова лунають співи народної мудрості, які в так називаємих колядках прославляють родившогося в Віфлеємі Спасителя міра. І для нас це велика радість. Начинаючи з маленьких дітей, які ще не завжди розуміють, що вони співають, але вже хочуть своїми устами, своїми словами хвалити родившогося Богомладенця Христа. Ми радіємо в цей день, і Свята Церков особливо, особливими піснеспівами прославляє Господа і Спасителя ніч Різдвяну по всій Карпатській Русі, в храмах Божих буде славитися ім'я родившогося в Віфлеємі. Віфлеєм стає нам близьким, стає нам рідним. Я хотів би сердечно поздоровити всіх з цим великим святом, побажати всім миру Божого, миру, якого приніс родившися Христос, миру, про який співали святі ангели, сповіщаючи пастухам слава в вишніх Богу і на землі мир чоловіці благовоління. Дай Бог, щоб і мир фізичний, реальний прийшов на нашу землю, на Україну, щоб остановилася та війна, яка уносить душі і людське життя із одного і з другого боку. Дай Бог, щоб Різдво Христове було для нас тим днем, коли ми задумаємося і примиримось один з одним, простимо один одного, згадуючи, що Бог Спаситель прийшов на землю, щоб всіх нас спасти від гріха і смерті, щоб всіх нас об'єднати любов'ю, і щоб ми одними устами і одним серцем славили Його ім'я. Я сердечно вітаю всіх з праздником Рождества Христова. Нехай родившийся Господь і Спаситель принесе мир, по-перше, в серця віруючих людей і взагалі на нашу землю. Христос рождається!